Ситуація щодо можливого вторгнення Росії до України набирає обертів. Останні декілька тижнів через заяви деяких ЗМІ у суспільстві виникає напруга. Чи вірять жителі Слов'янську повномасштабне вторгнення Росії до України? Та чи бояться вони знову війни у місті? Це питання з'ясовували мої колеги. Напруга у суспільстві щодо можливого вторгнення російських військ до України триває вже декілька тижнів. Західні ЗМІ пишуть про війну, експерти Пентагону показують плани вторгнення. Росія висуває НАТО умови, Захід у відповідь загрожує санкціями. А Володимир Зеленський намагається зупинити паніку в Україні. Ми поцікавились у жителів Слов'янська, чи вірять вони у повномасштабне вторгнення Росії до України та чи бояться вони знову війни у Слов'янську. Я не вірю, що Росія нападе. Вони там... Не такие дураки. Все может быть. Ничего нельзя исключать. После того, что случилось в 2014 году, может случиться все, что угодно. До того же вообще никто не верил, что может быть война. Нет, не верю. Почему? Ну, потому что Россия не нападала ни на кого. Первое. А если провоцируют? Нет. Во-первых... Нам дали оружие, это раз. Второе, если сюда к нам вторгнуться, мне кажется, поднимутся все. Это два, и Путин не рискнет. Все боятся войны, все. Не верю. Это Америка дурака валяет. Это 120%. Угу. Боюсь. Ну... Понимаешь, что от меня ничего не зависит. Да вы что, смеетесь? Какое вторжение? О чем? 8 лет Россия на войну так и не пришла. Хай там Верховная Рада между собой воюет. Но оставят нас в покое. Не будет. Я не верю. Но я думаю, что нет смысла просто выгоды нападать на Украину. Россия не нападет. У той же час президент України Володимир Зеленський закликав акуратно коментувати питання можливої війни з Росією та не панікувати. Нам потрібно на сьогодні стабілізувати економіку нашої держави через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Нам потрібна єдність нашого народу. Народ повинен бути впевнений в своїй армії, в своєму президентові. Тож, за опитаними нами жителями Слов'янська, більшість все ж таки не вірить у вторгнення Росії до України. Вже більше 7 років Слов'янськ живе мирним життям, але 2014 рік пам'ятають усі. Тому питання можливого вторгнення та бойових дій вкрай гостро сприймається місцевими жителями.